У 1857 році народився Овксентій Корчак-Чепурківський, український гігієніст і епідеміолог, міністр Української Народної Республіки, дійсний член ВОАН. У 1866 році народився Микола Василенко, український вчений-історик, громадський та політичний діяч. У 1897 році помер Пантелеймон Куліш, український письменник, фольклорист, етнограф, перекладач, критик, редактор та видавець, громадський діяч, член Кирило-Мефодіївського товариства. У 1914 році виборча реформа в Галичині дозволила отримати українцям 27,2% мандатів у Краєвому Сеймі, проте не була реалізована через початок Першої світової війни. У 1919 році почалася польсько-радянська війна. У 1993 році Україна, Польща та Угорщина підписали договір про співпрацю народів Карпатського регіону.